Усім привіт, друзі! Це канал Альфа Центавра. Завершився лютий, а значить саме час нам із вами озирнутися і подивитись, які важливі новини про космос ми примудрилися пропустити за цей місяць і не розповіли вам про них у суботніх випусках дайджестів. Добірка цього разу вийшла дійсно цікава, тож я вам навіть трошки заздрю, адже вже знаю про все те, що вам тільки належить почути. Хай там як, сідайте зручніше, заварюйте трав'яний чай, мене звати Павло Поцілуєв, і ми починаємо. Юпітер знову став рекордсменом за кількістю супутників. Центр малих планет повідомив про відкриття газового гіганта 12 нових місяців. Їх було знайдено у 21-му і 22-му роках за допомогою телескопів, розташованих на Гаваях і в Чилі. Виявлені супутники досить малі і розташовані дуже далеко від планети. Щоб зробити оберт навколо Юпітера, найближчому з них потрібно 340 земних діб. При цьому тільки три супутники перебувають на прямих орбітах, а решта 9 місяців рухаються в напрямку протилежному напрямку обертання гіганта, тобто перебувають на ретроградних орбітах. Орбітальний період цих місяців перевищує 550 діб, причому тільки 5 з них мають розмір понад 8 кілометрів. Таким чином, загальна кількість відкритих супутників Юпітера досягла 92, на 9 більше, ніж у Сатурна. Нові місяці можуть стати потенційними цілями для майбутніх місій до найбільшої планети Сонячної системи. Європейський космічний апарат JUICE має вирушити до Юпітера вже у квітні, а запуск місії NASA Європа Кліпер очікується у жовтні 2024 року. У травні 2021 року КНР стала другою країною, яка зуміла провести успішну роботизовану висадку на червону планету. Марсохід Джужун не був розрахований на тривалу роботу. Очікуваний термін його експлуатації становив 3 місяці. Однак апарату вдалося пропрацювати трохи більше року. За весь цей час він пройшов по поверхні планети майже 2 кілометри. У травні 22-го інженери перевели марсохід у сплячий режим, сподіваючись перечекати суворі умови марсіанської зими. Очікувалося, що Джужун повернеться до ладу в грудні минулого року, проте, судячи з усього, щось пішло не так. Це підтверджують знімки космічного апарату NASA Mars Reconnaissance Orbiter, який періодично спрямовував свій погляд на марсохід. Ці зображення показують, що Джужун перебуває без руху принаймні з вересня 2022-го. Китайська влада не надає жодної інформації щодо статусу роботи апарата, проте 7 січня газета South China Morning Post із посиланням на неназвані джерела повідомила, що інженери все ще не отримали від марсохода жодного сигналу. Найімовірніше, Джужун зіткнувся з типовою проблемою апаратів, що використовують як джерело енергії сонячні батареї – марсіанським пилом, останньою жертвою якого став посадковий модуль NASA InSight. Проте марсохід виконав свою основну наукову програму, а його компаньйон – космічний апарат Тяньвень-1 продовжує роботу на навколомарсіанській орбіті. Використовуючи розташований на Гаваях інфрачервоний телескоп IRTF, група учених із Франції, Німеччини та США змогла виявити нову групу астероїдів головного пояса. Результати роботи дослідників були представлені в журналі Nature Astronomy. До уваги учених потрапили великі астероїди з низьким альбедо, розташовані між Марсом і Юпітером за межами орбіти карликової планети Церера. Як з'ясувалось під час дослідження, з останньою вони мають багато спільного. Аналіз даних спостережень у видимому і ближньому інфрачервоному діапазоні показав, що на поверхні цих тіл присутні мінерали, що виникли в результаті контакту з рідкою водою. Крім того, з'ясувалося, що для цих астероїдів характерна висока пористість структури. Це означає, що вони формувалися в умовах низької температури навколишнього середовища. На підставі цього вчені зробили припущення, що цереро-подібні тіла головного поясу, до числа яких можна віднести такі астероїди, як Гігея, Кібела або Аврора, з'явилися в зовнішніх областях Сонячної системи. Очевидно, вони мігрували ближче до її центру через гравітаційний вплив планет-гігантів. Це дає вченим ще одну підказку до питання про те, як вода могла опинитися у внутрішній ділянці системи, зокрема і на нашій планеті. 23 лютого генеральний директор компанії United Launch Alliance оголосив дату першого запуску ракети «Вулкан». У бесіді з журналістами Торі Бруно сказав, що новий носій стартує з майданчика пускового комплексу SLC-41 не раніше 4 травня. Обрана компанією дата враховує майбутні холодні та вогневі випробування ракети, а також готовність корисного навантаження.
У рамках свого дебюту «Вулкан» запустить місячний посадковий модуль «Перегрін» компанії «Астроботік», два супутники угруповання широкосмугового зв'язку «Project Copper» від Amazon, а також корисне навантаження компанії «Celestis». Дату першого старту свого носія також оголосив стартап Relativity Space. Пускове вікно для дебюту ракети «Терен-1» відкриється 8 березня о 18.00 UTC. Його тривалість становитиме 3 години. Носій стартує з майданчика пускового комплексу LC-16 на мисі Канаверал без клієнтського корисного навантаження. «Терен-1» є унікальною ракетою, оскільки 85% її маси припадає на компоненти, створені за допомогою адитивних технологій. Носій оснащений кисень-метановими двигунами «Еон-1» і буде здатний доставити на низьку навколоземну орбіту до 1250 кг корисного навантаження. Leo Labs відкрила нову станцію для відстеження об'єктів на орбіті. Компанія ввела в експлуатацію два радари в Західній Австралії. Їхнє будівництво почалося у квітні минулого року. У грудні радари пройшли випробування, а тепер розпочали роботу. Вони дають змогу відстежувати супутники і космічне сміття на низьких навколоземних орбітах із середнім і високим нахилом у південній півкулі. Нові радари зможуть фіксувати об'єкти розміром від 2 см і більше. На поточний момент Leo Labs має в розпорядженні мережу з 10 радарів, розташованих на 6 майданчиках – в Австралії, Новій Зеландії, Техасі, Коста-Ріці, а також на Алясці та Азорських островах. Стартап The Exploration Company залучив інвестиції. Європейська компанія з офісами в Німеччині та Франції отримала 40 мільйонів євро від 14 інвесторів. Ці кошти стартап спрямує в розробку NIX – вантажного космічного корабля, який буде здатний доставити на низьку навколоземну орбіту до 4 тонн корисного навантаження. Перший політ прототипу NIX очікується 2024 року, а повноцінний комерційний дебют – 2026. Наразі The Exploration Company готується до запуску своєї першої демонстраційної місії. Наприкінці цього року ракета Ariane 6 має запустити на орбіту 40-кілограмовий модуль Bikini. Апарат дасть змогу зібрати дані про роботу бортового комп'ютера і систем теплозахисту. Rivada Space Networks обрала підрядника для створення супутників власного низькоорбітального угруповання. Ним стала компанія Terran Orbital, з якою було підписано контракт на суму в 2,4 мільярда доларів. За його умовами, Terran Orbital має створити 300 супутників масою близько півтонни кожен. Компанія займеться їх розробкою, складанням і тестуванням, а також частково візьме на себе роботу над наземним сегментом зв'язку. Апарати будуть оснащені лазерними терміналами міжсупутникового зв'язку і передовими бортовими маршрутизаторами даних. Запуск перших 4 супутників очікується 2025 року, а повне розгортання угруповання планується до середини 26-го. Глобальна мережа дасть змогу Rivada Space Networks задовольнити потреби у високошвидкісному підключенні на ринках телекомунікацій, корпоративних, морських, енергетичних та державних послуг. Міжнародна група астрономів виявила нову потенційно життєпридатну екзопланету. Нею стала Вольф-1069b, розташована на відстані 31 світлового року від Землі в околицях Тьмяної зірки, яка в 6 разів легша за Сонце. Планета була знайдена методом радіальних швидкостей за допомогою інструменту Кармен, встановленого на провідний телескоп іспанської обсерваторії Калар-Альто. Відкриття нового світу було описано в журналі Astronomy and Astrophysics. Вольф-1069b являє собою планету, яка приблизно на чверть важча за Землю. Вона розташована в населеній зоні своєї зірки і робить один оберт навколо неї трохи менше, ніж за 16 діб. Планета отримує від світила десь 65% тієї енергії, що Земля від Сонця. І, судячи з усього, перебуває в нього в приливному захопленні. Це означає, що вона завжди повернута до зірки одним боком, немов місяць до Землі. Астрономи не можуть точно сказати, чи має відкрита планета атмосферу. Моделювання показало, що якщо у Вольф-1069b є газова оболонка, подібна до земної, то середня температура на її поверхні становить 13 градусів Цельсія, що робить допустимим існування на планеті рідкої води. Однак підтвердити цю гіпотезу за допомогою доступних інструментів не вдається. Планета не є транзитною, і щоб докладніше вивчити цей світ, астрономам доведеться дочекатися введення в дію таких потужних телескопів, як 39-метровий ELT.
Дуже коротко підведу підсумки голосування за головні новини січневого випуску Digest Plus. Тоді найцікавішими вам здалися новина про гроші для Reaction Engines і про астероїд із системою Кілець. На випадок, якщо ви пропустили той випуск, я залишу посилання на нього в описі. Зазвичай у Digest Plus потрапляють такі новини, які може бути цікаво і через місяць подивитися, і через рік. Ну і нагадаю правила голосування сьогодні. Просто залиште в коментарях шифри тих новин, які вам сподобалися. Шифри висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Також я дублюю їх в описі. В одному коментарі можна голосувати за кілька новин. Ну а підсумки підведемо приблизно через місяць. Мабуть, це і були всі цікаві пропущені події цього місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!